Вентиляція з підвалу, чи треба вихід піднімати вертикально по стіні, південна сторона, чи достатньо прорубати отвір, як правильно склеїти ППС, ПСБ для набору товщини. Так, по вентиляції. Значить, друзі, вентиляції на ваше бажання, начхать, пофігу, зрозуміло. Тому що не перший, ні другий варіант не можна робити. Не можна. Не буде працювати ні в першому, ні в другому варіанті. Тому відповідь на ваше питання – ні перший, ні другий варіант. Все. Якщо ви хочете отримати вентиляцію, вентиляційний канал повинен йти всередині теплого контуру і підійматися вище даху. Все. Точка. Крапка. По-інакшому вентиляція не працює. І припливні клапани повинні бути відповідно в вікнах або в стінці, як ви там вже вирішите. Зрозуміло? Прорубити отвір – це не вентиляція, це дирка в стінці. Вентиляція – це те, що працює в будь-яку погоду, при будь-якому вітрі, воно працює. Дирка в стінці не працює. Вона працює лише на продуванні вітром або за рахунок протягу. Все. Ну, це не вентиляція. Значить, коли ми з Галиною були в Англії і ми жили в будинку, я звернув увагу на їхню вентиляцію, так от так, у них дирка в стінці. Але вибачайте, у них там пальми ростуть, тому що взимку ґрунт не промерзає в Англії. Да. Да, вони південніші, але Гольфстрім і клімат більш такий м'ягенький. От, і ці троянди на зиму вони теж не укутують, бо вони теж не замерзають, бо клімат тепліший. От, і сказати, що там гарна вентиляція в будинку, ні. Ні, не гарна вентиляція. Мало того, у них висота стелі там 2,20, 2,30, все. Тому мені, наприклад, мікроклімат там не дуже сподобався в будинку. От, я вважаю, що все ж таки от в нашому будинку краще. У нас будують якісніше. Ну, будували. От, тому що чим далі, тим все гірше. Ну, бо ви рублем, гривнею голосуєте за погане будівництво. Тому вибачайте. Але не перший, не інший не проходить.